З 13 по 15 січня у Славутичі проходив відкритий чемпіонат міста з футзалу серед юнаків 2010-2011 років народження. У турнірі взяли участь 10 команд зі Сновська, Мене, Гончаровська, Чернігова та Славутича. Спочатку команди розбили на дві підгрупи і вони зіграли по колу одна з одною. У групі А переміг Здюшок Десна, здобувши 4 перемоги із загальним рахунком 25-5, а у другій групі Б Здюшок Юність набрали 9 очок з разницею м'ячей 17-11 і теж стали переможцями. Вони і зустрілися у фіналі турніру. Славутичська команда КДЮ США участь у боротьбі за медалі турніру, на жаль, не брала. Фінальний матч між Юністю та Десною пройшов у завзятій боротьбі і взаємними атаками. Але за 5 хвилин до кінця першого тайму рахунок так і не був відкритий. Команди рятувала поперечина або вдала гра воротарів. Потрібно віддати належне і глядачам, які голосно підтримували учасників фіналу, так шум на Олімпійці давно не було. Словочани за своїх так, на жаль, не вболівають. Більшість вболівальників, які приїхали, симпатизували Десні. Але й Юність теж підтримували. До кінця першого тайму часті зміни четвірками допомогли Юністі зберегти більше свіжості і буквально за 2 хвилини вони забивають 2 м'ячі. Коли здавалося, що тайм так і закінчиться, 2-0 на користь Юності, Десна забиває гол у роздяганні. Глядачі відразу відреагували. А знавці в президіумі спрогнозували, якщо Десна на початку другого періоду не заб'є, то у Юності є шанс виграти. Вже не знаємо, що говорили тренери учасникам фіналу в перерві, але другий тайм Десна почала з атаки. На 6-й хвилини другого тайму форвард Десни забиває шикарний гол. Проходить трошки більше хвилини і другий гол, як під копірку, влітає у ворота Юності. А у час, що залишився, знову взаємні атаки. Але рахунок так і не змінився. Перемогла Десна 3-2.
Після гри ми поспілкувалися з тренерами, і хоча спортсмени юності були розстроєні, тренер був спокійний. Ця гра это мини-футбол и большой футбол. Где большая разница? У кого чуть больше везения. Здесь на квадратном пятаке отскок туда отскочил, там отскочил, тот оказался там, где надо. И здесь две большие разницы. Везение. Мы, да, так это везение. Я будем говорить, да, это везение. Мы в основном уделяем внимание большому футболу. Это так, что... Это у вас такая зимняя... Да, да, зимняя, да, больше зимняя. В связи с таким положением, что у нас мы... Хоч де-то треба участвувати. А тренер Десний після емоційного спілкування з болівальником юності сказав, що він навіть після 0-2 вірив у свою команду. Всі на емоціях, всім хочеться виграти, але... Но після 0-2 ви вірили, що це буде? Вірив. Вірив? Так. Да. Да. Таке діло, що я завжди вірю, що це буде. А своє інтерв'ю він закінчив компліментом нашому місту. Так. Хочу поблагодарити все-таки цей город, що вже як традиційно проводять от такі турніри, учитывая зараз тяжке таке время, а дітям воно необхідно психологічно розв'язати. Тому огромне спасибо організаторам. А наприкінці найприємніше – нагородження переможців. По-перше, хочу подякувати всім, хто приймав участь в нашому турнірі, подякувати всьому цей тяжкі для нас нелегкі часи батьків, тренерів, які все роблять для того, щоб діти росли, розвивалися в футболі. Всім велике, як говориться, дякую. На початку нагородили найкращих гравців у кожній команді. Перше, кого хочу відзначити на цьому турнірі, це наш суддя, який провів весь турнір. Весна 2. Цимбалюк Олександр. Новс. Максименко Сергій. Сергіїв 2. Булавин Михайло. Чернігів Жир Олександр. Весна, 11 рік. Кура Шартов. Максименко Максим. Десна. Найкращими в номінаціях стали. Кращий захисник Родіков Данила. Кращий нападник Шуст Олексій. Кращий воротар Шестопал. Об'єктов. І про призерів турніру. Третє.